Великим калібром по тиші проросійські бойовики знову зірвали перемир'я. Прикрути кран. Британців просять не митися і не прати через проблеми з водою. Помилка на мільйони. Чому американські букмекери в розпачі після вручення Оскарів? Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Повне і безстрокове перемир'я на Донбасі не протрималось і години. Проросійські бойовики почали обстріл фактично одразу після оголошення режиму тиші. Від першої до третьої ночі поливали вогнем щастя на Луганщині. Окупанти атакували з мінометів 82-го калібру, гранатометів і кулеметів, а на світанку обстріляли з мінометів «Троїцьке». У Зайцевому, на іншому фланзі ділянки фронту на Світлодарській дузі, цієї ночі було тихо. Втім, армійці, які тримають тут оборону, не надто вірять, що противник буде дотримувати перемир'я. Це підтверджують постійні провокації з боку ворожих укріплень і вилазки диверсантів. Ігор Левинок продовжить. Ну там 50 метрів до них. Селище Зайцеве фактично це передмістя Горлівки. Лінія фронту тут проходить по вулицях. Дві третини населеного пункту контролюють українські солдати, решту – окупанти. Відстань між укріпленнями сторін мінімальна. Можна докинути навіть ручну гранату. От видно їхні бойниці зразу. Буквально метрів 60 у цього грубки. Хлопці кажуть, сьогодні бойовики затихли. Ніч минула відносно спокійно. Бійці пов'язують це з черговим перемир'ям. То по нас вони вже щось перестали стріляти. Та чи довго триватиме таке затища? Українці не вірять, що бойовики дотримуватимуться цілковитої тиші. І останні підтверджують це. Стрілкова зброя? То що це? Напередодні російські найманці 4 години обстрілювали Зайцеве. Від займистих набоїв згоріла одна хата. Ворог застосував майже увесь свій арсенал. Мовчала хіба що важка артилерія. РПГ. ДШК, ПКМ, АК. Ну, міномети б'ють аж у село. Сюди в ним то мала відстань, що вони своїх не зачепили. А нещодавно двоє ворожих диверсантів зробили навіть вилазку. Підповзли до наших позицій, хотіли закидати гранатами. Та наші їх засікли. Ну, підспустили ще на ближню типу відстань, щоб краще влучити. І один утік, а другий вже не встиг. Втімнік подивився. Не втім і в теплік. Побачив, дав бой. Військові просять на позиції працювати дуже хутко, бо ворожі кулі прошивають геть усе. Шмат заліза, що закриває бійницю, немов решето. Навіть мішки з піском не витримують. Степан каже, ця пробила бруствер, просвистіла над вухом і врізалася в глиняну стіну. Ще гаряча була, мабуть. Так, ще яка гаряча. Під час відносного затища обидві сторони зміцнюють позиції. На тому боці чутно гуркіт ворожої важкої техніки. Чути, що і гусенична техніка, типу БМП, щось прогривається, і деколи привозять, під'їжджають Урали, якісь там, може, то боєприпаси підвозять, там щось таке. Тож і наші солдати не розслабляються. Кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Ігор Левонок, Андрій Костюк, Сергій Байдала з Донеччини. Новини телеканал Інтер. Через недотримання бойовиками режиму тиші українська сторона відтермінувала відведення сил в районі Станиці Луганської. Про це повідомили у спільному центрі координації припинення вогню. Нагадаю, демілітаризацію цієї зони планували на сьогодні, але за умов дотримання перемир'я. У штабі АТО напередодні попереджали про можливі провокації бойовиків. За даними розвідки, ті збираються обстріляти населені пункти на тимчасово непідконтрольних територіях і звинуватити в цьому українських армійців. Швеція готова відправити миротворців на Донбас. Про це сьогодні у Києві заявив міністр оборони Королівства Петер Хультквіст. За його словами, для країн Балтики стабільність в Україні є надважливою. До того, Швеція виступає проти будь-яких заморожених конфліктів. Головне, підкреслив Хультквіст, щоб ця місія була створена за усіма міжнародними правилами. Петро Порошенко подякував шведському міністру за підтримку миротворчої ініціативи України і висловив сподівання, що Стокгольм підтримає Київ і в іншому питанні – протидії газовому шантажу з боку Кремля. Загроза або публічне повідомлення, що вони припиняють постачати газ в Україну, незважаючи на рішення суду, збираються не виконувати рішення суду щодо транзиту, дає додаткові підстави, щоб продумати, наскільки обґрунтованим з точки зору енергетичної безпеки Європи є
проект «Північний поток-2», який монополізує постачання газу до Європейського Союзу з боку Російської Федерації і порушує принципи диверсифікації. Не дотримуються перемир'я російські військові і в Сирії. Про це йдеться у заяві Білого Дому, оприлюдненій прес-секретарем Сарою Сандерс. За даними президентської адміністрації, лише протягом 5 днів, починаючи з 24 лютого, коли Радбез ООН ухвалив резолюцію про перемир'я, російські літаки здійснили сотню бойових вилітів в районі Дамаска і Східної Гути. У Білому Домі дії росіян назвали комбінацію брехні і негуманного застосування сили. І закликали припинити вогонь, щоб надати місцевим жителям гуманітарну допомогу. Сирійська армія теж продовжить наступ на Східну Гуту, попри оголошене перемир'я. Про це заявив президент країни Башар Асад. Операцію він назвав боротьбою з тероризмом. За даними Сирійської обсерваторії справ людини, урядові сили захопили вже чверть території Східної Гути. Нагадаю, наступ на анклав, який отримують повстанці, триває понад 2 тижні. За цей час загинуло близько 700 мирних жителів. Вперше з часів війни до в'єтнамського порту Дананг зайшов американський корабель. Ударну групу бойових кораблів МС США очолив авіаносець Карл Вілсон. Це перша масштабна поява американських військово-морських сил у регіоні 75-го року. У кораблів мирна місія, вони стоятимуть у порту до 9 березня. І за цей час військові обміняються досвідом. А ще відвідають реабілітаційні центри для постраждалих від агенту «Оранж» – отруту хімікату, яке американські авіаносці більше 40 років тому розпилювали на територію В'єтнаму. Пекін нарощує обороноздатність. Цьогоріч китайська влада планує витратити на армію 175 мільярдів доларів. Це на понад 8% більше, ніж торік. Щоправда, проект бюджету іще мають затвердити на сесії Всекитайського з'їзду народних представників. Нагадаю, раніше у новій американській стратегії оборони Пентагон визначив Китай як одну з 5 найбільших загроз для США поряд із Росією та КНДР. Мовляв, Пекін останнім часом взявся модернізовувати свої збройні сили і здійснює політику експансії у Південно-Китайському морі. Рада Європейського Союзу продовжила санкції проти колишнього президента Віктора Януковича і 13 осіб з його оточення. Про це повідомляє офіційний сайт Ради ЄС. А от 2 фігурантів цього разу із санкційного списку зникли. Це колишній міністр юстиції Олена Лукаш і народний депутат Сергій Клюєв. Організатор нападів на товариство угорської культури в Ужгороді – житель Придністров'я. Про це у Фейсбуці написав голова Закарпатської обладміністрації. За інформацією Геннадія Москаля, організатор – представник тамтешнього міністерства держбезпеки. Нагадую, 27 лютого вночі в офіс угорського товариства підкинули вибухівку. Пожежа знищила 1-й поверх будівлі. Напад був 2-м за місяць. 4 лютого будівлі намагалися спалити громадяни Польщі, члени радикального груповання «Фаланга». Польські правоохоронці заявили, що затримали зловмисників. В обох провокаціях Геннадій Москаль вбачає російський слід. Правоохоронці вже затримали 2 українців, причетних до злочину. Це жителі Черкас і Кропивницького. Ці атошники зробили підпал, заклали вибуховий, саморобний вибуховий пристрій, їм заплатили за гроші. Тобто це не є якась ідеологічна акція з їхнього боку. Організував це все мешканець Придністров'я, очолює МГБ Придністров'я кадровий офіцер ФСБ Росії. Тому тут чітко жодних сумнівів немає, що в цій провокації, як і в першій, в ніч на 4 лютого задіяна Росія. У центрі Запоріжжя тріщить багатоповерхівка. Минулої ночі будинок почав розколюватись навпіл. Поки чиновники запевняють, що ситуація не критична, мешканці розпочали евакуацію. Репортаж наших кореспондентів. Виносити речі на вулицю мешканці будинку на бульварі Шевченка взялися ще зранку. Увесь домашній скарб складають прямо на сніг. Реально знаходитися в домі опасно. У мене 2 дітей. Сім'ю, чесно говоря, я вивіз ще 2 дні назад. Тобто сьогодні я просто вивожу речі. Люди кажуть, тріщати будинок почав ще кілька днів тому, та комунальники лише заспокоювали.
Приехали службы, посмотрели, развели руками, вроде там что-то как-то непонятно. Сказал, что ничего страшного, то есть вы совершенно можете просто побояться треска и падающей штукатурки. Дом в нормальном состоянии. Та цієї ночі п'ятиповерхівка ледь не розкололась навпіл. На людей просто почали падати шматки штукатурки та речі. Сьогодні вночі у сусідки просто упала люстра. Ночью спать страшно. То есть треск идет, и прямо на глазах вот такие трещины появляются. Причина просідання будівлі – протікання труби у підвалі. Чому аварію не виявили вчасно, чиновники пояснюють просто. Причина – це утечка на скритих трубопроводах теплоснабження, які проходили по нежилому поміщенню магазину. Оглядаючи споруду, фахівці Науково-дослідного інституту будівельних конструкцій кажуть, бачили і гіршу картину. А більше не буде рушитися? Вже? Воно буде далі, буде, трещини будуть розкриватися, буде, осадки будуть йти ще. Ну, це ж опасно для життя. Ну, від того, що плити і конструкції не впадуть. А камні, які пісок сипеться, це все може сипатися. Це все на голову може прибитися. Може сипатися, так. Да. У департаменті житлово-комунального господарства також запевняють, будинок не аварійний, а що робити мешканцям надалі, не знають. Ну, во-первых, люди сами для себя должны определиться. Ну как я могу взять на себя ответственность, оставаться человеку в его квартире или не оставаться? Наразі зараз аварійні служби намагаються убезпечити мешканців будинку, відбивають штукатурку та укріплюють стелі дерев'яними балками. До ремонту обіцяють приступити лише після того, як будинок перестане просідати. А для цього треба почекати щонайменше півроку. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. У лікарні на Буковині покинули немовля. Медики знайшли новонародженого хлопчика у спеціальному вікні медустанови. Як почувається маленьке, знайде, дізнавалися наші журналісти. Цього малюка підкинули. Лежав у вікні пологового відділення. Охайний та доглянутий. Поруч із немовлям лікарі знайшли записку. Було видно, що позаботилися о ньому. Вот. І то, що записочка була, що прививочки є. Значить, родився він десь в роддомі. Не надо. Это маленькое счастье. Его бросили, но тут его все любят. Крихітного знайду оглянули. Хлопчику немає навіть тижня. Вагою 3 кілограми, зростом 53 сантиметри, цілком здоровий. А ще надзвичайно активний, розповідають лікарі. Чому рідна мати вирішила залишити дитину, лише здогадується. Та шукати жінку не будуть. Головне, що та не покинула немовля де-інде. Саме віконечко життя розташовується в такому місці, де менше є вікон для того, щоб це було анонімно. Воно передбачає. Тому, якщо шукати маму, то маму можна шукати тільки думавши про стан її здоров'я. А для того, щоб її наказати за те, що вона принесла дитинку, це буде неправильно. Лікарі вирішили самі дитя не називати, чекали священника. Той погортав календар і запропонував, хлопчик буде Ярославом. Сьогодні маля охрещують. Хрещається раб Божий Ярослав. У Ярослава аж 18 хрещених батьків. Це породілі, місцеві жителі та працівники лікарні. Є і перші подарунки. Дізнавшись про крихітку, небайдужі почали приносити одяг, підгузки та іграшки. Зараз в Ярика повний кабінет гостинців. Вже багато дзвінків, багато пропозицій, але справа в тому, що не ми це вирішуємо. Мама має право на два місяці на те, щоб передумати і забрати свою дитинку до себе. Краще мамки, напевно, немає нікого. Найближчі два місяці Ярослав пробуде в лікарні. Якщо ж матір не одумається, хлопчику шукатимуть нових батьків. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Канікули, на які школярів і студентів відпустили задля економії газу, скасували. У Міненерго повідомляють, паливну проблему вирішили, тож заощаджувати на шкоду навчанню більше не потрібно. Втім, рішення про відновлення роботи освітніх закладів залишається за місцевою владою. У більшості областей вони запрацювали вже сьогодні. А от у Дніпрі, Харкові і Черкасах діти до школи так і не пішли. Там газові канікули досі тривають. Чому чиновники відмовились поновити навчання? Дивіться далі. Котельні у навчальних закладах Дніпра і досі працюють у режимі економії. Це теплопункт 42-ї школи. Від п'ятниці тут прикрутили вентилі, знизили температуру у батареях та скоротили споживання газу на 30%. Економлять приблизно 100 кубів на добу. Температура сейчас у меня 43 градуса на выходе. А до распоряжения? До этого было 50-45. До распоряжения было 400 кубов в сутки, а сейчас 300.
На дворі мінус 4, а в класах стовпчики термометрів показують плюс 20. Та кабінети порожні. Директор закладу каже, щойно отримали розпорядження про скасування занять, сіли на телефон. Обдзвонили батьків, скасували харчування на ці дні. Було проведено коригування навчальної програми, календарних планів. Це досить такий великий обсяг роботи. Було поставлено до відома організацію, яка здійснює харчування наших учнів. Та у суботу отримали новий наказ від Міністерства освіти. З понеділка навчання поновити. Але у місті вирішили ослухатися. Школи – це безперервно діючий механізм. Це питання, не забувайте. Это все работники, это родители, которые понимают, что завтра он пойдет на работу, а ребенка отвезет в школу и так далее. Но по этому поводу, что, ребята, извините, так сказать, но мы ж не, ну, как сказать, это ж не кукольный спектакль, понимаете, сейчас иди, потом не иди. І хоча діти вдома, вчитися продовжують. Завдання отримують по інтернету, вчителі ж на роботі. Ми перевіряємо зошити. Крім того, прийшли результати всеукраїнського конкурсу «Sunflower» з зарубіжної літератури, то я розписую дипломи. Котельні в школах працюватимуть в режимі економії до 12 березня. На той період, поки дітей не буде в школі, буде зберігатися режим мінімального потреблення газу. Є умови для різних котелів, температура теплоносителя не повинна понизитися до ніже, ніж 40 градусів, ну, тому що інакше можуть бути необратимі наслідки. На Дніпропетровщині школи відкриються 12 березня, а от дитячі садки працюють у звичайному режимі. Олена Медалюк, Євген Конецов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Режим жорсткої економії запровадили і в Великій Британії, але там проблеми з водопостачанням. Жителів закликають не приймати ванну, не прати і відкривати кран лише за крайньої потреби. Що стало причиною кризи і як її вирішують? Світлана Чернецька з Лондона. Швидкий душ замість повної ванни, прання лише за критичної необхідності. Британців закликають прикрутити крани. Після сильних снігопадів в Україні велика відлига. Мінусові температури швидко змінилися плюсовими, і труби водопостачання почали протікати та прориватися. У Лондоні та його околицях десятки тисяч людей залишилися без води через поломки чи низький тиск. В деяких будинках вже третю добу засуха. Люди скаржаться, що закінчується чистий одяг, і вони не можуть дочекатися доброго душу. Для нас вода – це критична необхідність. Тут усе залежить від води. Без неї немає бізнесу. Ми не можемо готувати їжу, мити посуд, підтримувати чистоту. Це для нас серйозна проблема. Тих, кому пощастило більше і вода є, закликають не перенавантажувати системи і відкривати крани лише для найнеобхідніших потреб. Через перебої з постачанням знову довелося закрити школи. Минулого тижня заняття не проводили через сильні снігопади, тепер через відсутність водопостачання. У деяких закладах відкрили пункти роздачі бутильованої води, а в магазинах вона розлітається з прилавків. Постачальники запевняють, вже кілька днів працюють безперервно, аби усунути всі поломки. Таких масових проблем з водою тут давно не було. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». В Альпах через сходження лавин загинули двоє людей. І ще троє зникли безвісти. Двоє бельгійських туристів потрапили під сув снігу, катаючись поза трасами курорту Валорсін, що поблизу регіону Шамоні-Монблан. Одного з лижників дістали зі снігового завалу ще живим. Однак він помер за кілька годин у лікарні. Другого знайшли вже мертвим. Міністр внутрішніх справ країни закликав усіх прихильників зимових видів спорту бути вкрай обережними через можливі повторні суви снігу. На межі екологічної катастрофи опинилися жителі Індонезії. На острові на сході острова Ява замість води людям доводиться пити чисту отруту. Як із єдиного питного джерела, річка Читаром перетворилась на найбрудніше у світі. Про це далі. Гори лахміття, уламків скла та поліетилену. Сюди скидають відходи заводи та фабрики, а великі міста зливають каналізацію. У цьому смітнику важко розгледіти водойму. Так сьогодні виглядає Читарум – найдовша річка на сході індонезійського острова Ява. 20 років тому її басейн був наймальовничішим місцем Джакарти. Місцеві жителі черпали тут воду для приготування їжі та пиття, а ще риболовили. Проте 10 років тому через тонни побутового сміття та хімічні викиди заводів Читарум визнали найбруднішою водоймою у світі. Коли йдуть дощі, брудна вода виходить з берегів. Від неї в мене сверблять руки. А ще це шкодить врожаю.
У 80-ті роки Індонезія стає однією з найрозвиненіших країн світу. На її території множаться заводи та фабрики. Басейн річки не став винятком. Сьогодні уздовж Читарум розміщені понад 2000 підприємств. З одного боку, вони забезпечують роботою місцевих, з іншого – убивають їхнє здоров'я через хімікати. З підприємств у воду потрапляють біля 280 тонн ртуті, свинцю, миш'яку та інших отруйних речовин. Крім того, Читарум перегороджують три гідроелектростанції, що живлять струмом Джакарту. Нагромадження сміття на ГЕС спричиняє аварії. Мені прикро бачити, як моя сім'я, сусіди та родичі хворіють через хімічні відходи. Ми постійно повідомляємо про це уряд, але там ніколи нічого не вирішують. Уряд Індонезії заявив, що вже за 7 років очистить Читарум так, що з неї можна буде пити воду. Ми працюватимемо з місцевими органами влади, поліцією, військовими та міністерством довкілля, аби Читарум від нижньої та верхньої течії знову стала чистою. На втілення проекту взяли позику в банку – понад 40 мільйонів доларів. У разі успіху грошей має вистачити і на очищення інших забруднених річок. Олександра Шмига, Віталія Кушмирук. Новини телеканал «Інтер». Оскарівська несподіванка. Американські букмекери у розпачі. Через те, що прорахувалися з переможцем, зазнають мільйонних збитків. На кого робили ставки і чому переміг інший фільм, Дмитро Анопченко розповість. Коли помиляються критики, для них ціна питання – репутація. Помилка букмекерів коштує їм мільйонів. І ті, і інші затамували подих, коли зі сцени оголосили володаря Оскара за кращий фільм року. The Shape of Water. Отже, найкращий фільм – «Форма води» Гільєрмо дель Торо. Ця стрічка з самого початку була у списку фаворитів. Як-ніяк, 13 номінацій. У найближчого суперника тільки 7. Але у кулуарах оскарівської церемонії всі говорили, мовляв, Дель Торо дадуть приз за режисуру. А кращим фільмом натомість стане «Три білборди». Соціальна драма про американську глибинку, про несправедливість, про маленьку людину, яка пішла проти системи. Букмекери теж у це повірили, підвищивши ставки. Отже, той, хто попри прогнози поставив на «Форму води», отримає тепер не тільки естетичне задоволення. В Американській кіноакадемії існує золоте правило. Фільми-переможці мають нести соціальний меседж. Цього правила дотримуються дуже давно. І цього року теж всі казали, буде як завжди. Ну, хто наважиться проголосувати за фантастичну казку? Але зараз американці настільки втомилися від політичної метушні, від постійних скандалів із Дональдом Трампом, від сексуальних звинувачень кінець кінцем, що Голлівуд знову, як і у часи Великої депресії, прагне фільмів із хеппі-ендом. У «Формі води» він є. Кіно фіксує реальність, кіно знімає нереальне, однак правдиве. Але я думаю, фантазії теж можуть вказати шлях до правди. Жаль, що ми так часто не ставимося до них серйозно. Цей фільм про справжнє кохання, коли воно не гламурне, а несподіване. Хай навіть це кохання німої прибиральниці із таємного військового наукового центру та людини амфібії, над якою там ставили експерименти. Як бачите, кіноакадеміки теж люди. Їм хочеться спокою у вирі проблем. Їм хочеться впевненості та щасливого фіналу в умовах, коли життя – самі лише хвилювання. Адже тут, у Голлівуді, ніхто не знає, хто буде жертвою наступного сексуального скандалу, кому доведеться заплатити кар'єрою або навіть свободою. Тому всі підсвідомо чи свідомо і проголосували за «Форму води». Це найкращий фільм та найкраща режисура. Вибір в інших номінаціях передбачуваний. Гері Олдмен – найкращий актор, його відзначили за роль Черчилля у драмі «Темні часи». Френсіс Макдорманд – краща актриса за «Три білборди», фільм, який помилково вважали майбутнім переможцем. Несподіванок не було, на відміну від головної номінації. І це рішення Голлівуд обговорюватиме ще довго. Мовляв, невже слідом за фільмом-переможцем на великі екрани тепер повернеться хеппі-енд? Із Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ось такими подіями почався новий вже весняний тиждень. Підсумує їх о 20-й Катерина Лисенко. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.